А от на Закарпатті в Україні опікуються ведмедями. У притулку неподалік озера Синевир рятують тварин, які постраждали від знущань у цирку. Тут уже 34 лапих. Чим годують клишоногих у спеку, бачила Мар'яна Мартин. 15-річний ведмідь Беня із задоволенням ласує гарбузом. Нині він здоровий та безтурботний. У Закарпатський реабілітаційний центр клишоногий потрапив із Вінницького цирку. На арені під музику він перебирав лапами на розпечених плитах металу, створюючи ілюзію танцю. Нарушена психіка була. Зараз у нього то все пройшло. Бачите, ліс все лікує. З часом тварина змінилася. Ну він тут, да, він тут в авторитеті. Всі від нього тікають. На 12 гектарах лісу разом із Беною живуть іще 29 клишоногих. Усіх тварин утримували в неволі і жорстоко з ними поводилися. Перш ніж потрапити на територію парку, ведмедів на певний час ізолюють. Щоб тварини призвичаїлися, підліковують їх. Таких потапичів на карантині в центрі зараз 6. Зовсім скоро на бурих чекають умови, наближені до природних. Ліси з річкою, берлоги, кущі з ягодами. А ще десятки допитливих туристів за парканом. Знаєш, як мішка ходить так? Косу лапу отак, ножки має. Лапу спереді отак. Ну. Або дивись, оцей піде митися, напевно. Він теж любить водичці булькатись. Бачиш? Їм дуже жарко. У літній час ведмеді полюбляють водні процедури. А крім звичних хліба, картоплі, риби, отримують ще й кавуни. Зараз їх полосуємо гарбузом. Боря, Боря! Да, Юрка, держи. Іди сюди. За день самці з'їдають близько 18 кілограмів продуктів. Ведмедиці трохи менше. Виняток лише Маша. Вона повинна їсти за двох. Адже цього року стала мамою. Тут є багато звірів, якраз самбура, що ми близько там живемо. Багато ведмедів іменно тут зараз є. Раді, що вони в хороших руках, як то кажуть. Зараз тут планують розширити територію ще на 6 гектарів. Хочуть також покращити ветеринарні умови, добудувати адмінприміщення, оновити дороги. Проте для цього необхідні бюджетні кошти, оскільки заробленого в туристичний сезон вистачає тільки на утримання клишоногих. Нам тут подобається, але хотілося б, щоб у ведмедів була більша територія, щоб їм тут було ще краще. Ну і інфраструктуру треба розвивати. У центрі сподіваються, що найближчим часом врятованих ведмедів тут стане більше, власне, як і туристів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.